Не стало ще одного героя десантника. Загинув уродженець села Жуківці Лановецької громади, солдат Володимир Нечай. Тіло захисника зустрічали кілька сотень земляків. Люди ставали навколішки, аби віддати останню шану воїну. На центральній площі Лановець відправили прощальну панахиду. Володимиру Нечаю було 38 років. Він був старшим оператором 3-го протитанкового відділення протитанкового взводу проти вогневої підтримки десантно-штурмового батальйону. Загинув воїн у боях із ворогом по. Близу Святогірська на Донеччині поховали солдата сьогодні у рідному селі.